Біля палацу спорту – акція протесту. Тут відбувається з'їзд партії «Довіряй ділам», яку очолюють харківський міський голова Геннадій Кернес і мер Одеси Геннадій Труханов. Кілька сотень активістів націоналістичних організацій розлили червону фарбу та влаштували так званий коридор ганьби. Коли через нього проходять учасники з'їзду, їм викрикують образи. Ганьба! Ганьба! Після частина активістів направляється до пам'ятника маршалу Георгію Жукову. Не обійшлося без сутичок із правоохоронцями. Група невідомих розпилила сльозогінний газ. Троє співробітників поліції отримали хімічний опік очей та були шпиталізовані. Раніше ось на цьому місці було погруддя маршалу Георгію Жукову. У неділю його знесли представники націоналістичних організацій. Активісти накинули мотузки на пам'ятник і знесли його з постаменту. На місці монумента встановили державний прапор України. На місці монумента лежать квіти. Їх принесла пенсіонерка Олександра Максакова. Жінка представляється далекою родичкою маршала. Каже, засмучена від такого ставлення до пам'ятника. Шок. Вся моя сім'я. Мої діти всі в шокі. Я не стала дивитися на все це, до побіди, що називається, як, до чого вони довели його і прочее. Це другий раз при мені його зносять. Спросіть у народу, народ хоче зняти чи ні, розумієте? Да, я понимаю, вот как говорят, он там это, по его там указу, сколько людей погибло, и Украина, и так далее. Ну, люди, ну это же история. Приехали какие-то, извините, бандеровцы, потому что иначе не назовешь. Накинули, сняли, эти стоят, смотрят. Активіст харківського Євромайдану Борис Редін вважає, саме Кернес спровокував своїми діями знесення погруддя Жукова. Згадує й петицію щодо зворотнього перейменування проспекту Петра Григоренка на честь Жукова, яка зібрала необхідну для розгляду кількість голосів і події 2014 року. Те, що зробив Кернес учора, це фактично дуже нагадує те, що було зроблено у 2014 році, 22 лютого 2014 року, коли в Києві закінчилися розстріли на Майдані. Тут був з'їзд сепаратистів всіх рівнів, тобто депутатів, сепаратистів, і на якому вони хотіли розділити Україну навпіл. Те, що робить зараз Кернес, він робить щось на кшталт цього. Мер Харкова пообіцяв, що пам'ятник відновлять. Я можу сказати, що сюди звезли радикалів і націоналістів, сюди звезли оружие. Ось це я можу сказати. І те, що поліція нічого не робила, це я можу сказати. Що поліцію сьогодні обливали балонами газу, це прийняті норми. Що сьогодні у поліції зірвали бронежилети, це прийняті норми. Ну, подивимося, як це буде далі продовжуватися, я маю в виду, виразиться ли це в якихось конкретних уголовних ділах, кого-то привлеку. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. На даний час слідчими Немишлянського відділу поліції відкрито два кримінальних провадження. За частиною 2 статті 296 «Хуліганство», а також частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Якщо винних знайдуть, їм можуть загрожувати до 5 років позбавлення волі. Тим часом президент Володимир Зеленський закликає міську владу провести обговорення з громадою ситуації з погруддям Жукова та можливим перейменуванням проспекту. Ольга Куріленко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».